російські загарбники вкотре обстріляли Харків. Під удар потрапили Немишлянський, Основ'янський та Київський райони міста, сповіщає очільник області Олег Синігубов. Ворог активіз РСЗВ «Ураган». Відомо про одного загиблого та шістьох поранених. Серед них 18-річна дівчина. Їй та 33-річній жінці надали медичну допомогу та відпустили додому. Стан інших пацієнтів оцінюють як середньої тяжкості. Нині вони перебувають у лікарні. Через удари виведено з ладу об'єкти критичної інфраструктури, внаслідок чого в Харкові зникло світло та припинено водопостачання. Не працює метро та інший громадський транспорт, заявив мер Ігор Терехов. Енергетики, рятувальники та комунальники працюють над усуненням наслідків обстрілів. Українські військові повернули під контроль Києву ще 5 населених пунктів на Херсонщині, де окупували Високопілля, Нововознесенське, Білогірку, Миролюбівку і Сухий Ставок. Загалом, за даними оперативного командування «Південь», протягом 2 тижнів ЗСУ звільнили близько 500 квадратних кілометрів області. Лише сьогодні наша авіація та ракетно-артилерійські підрозділи нанесли понад 100 вогневих ударів по ворожих позиціях. Двічі атакували понтонні мости через Інгулець та Дніпро. Не виключно, що прикриваючи свої поразки по лінії фронту, ворог може активізувати ракетні удари та обстріли реактивними системами залпового вогню, важкою артилерією тилових районів та вивільнених населених пунктів. Наполегливо закликаю не нехтувати правилами безпеки під час повітряної тривоги. Святогірськ – це Україна. Сили оборони увійшли до міста на Донеччині. Соцмережами шириться фото піднятого на ганку міської ради українського прапора, а також бійця Нацгвардії Віталія Марківа і написом «Ми у Святогірську». Офіційних повідомлень Генштабу чи Міноборони нині немає. Тим часом на Луганщині теж є звільнені населені пункти, інформує очільник УВА Сергій Гайдай. Назв деокупованих селищ і містечок голова області не назвав. Утім, запевнив, що ЗСУ відвоюватимуть кожен метр луганської землі. Крім того, Гайдай пообіцяв знайти кожного колаборанта, що зрадив рідний регіон. Хотіли накивати п'ятами з Балаклії, але залишилися в Україні назавжди. Сили спецоперацій влаштували засідку на російських військових, що тікали із фронту на Харківщині. Окупанти намагалися виїхати з зони бойових дій на авто із символом літерою О. Однак двох загарбників ліквідували просто на місці, а поруч із їхніми тілами знайшли зброю та радіостанції. Крой, крой, крой! Горить, горить! Коридор! Загалом за минулу добу Збройні сили України знищили ще 300 загарбників та збили ворожий літак. Найбільших втрат ворог зазнав на Криворізькому та Донецькому напрямках. Особового складу близько 52 950 осіб ліквідовано. Танків – 2168. Бойових броньованих машин – 4640 одиниць. Артилерійських систем – 1269, РСЗВ – 311, засобів ППО – 162 одиниці, літаків – 243, гелікоптерів – 213, автомобільної техніки та автоцистерн – 3463, кораблів-катерів – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 903, крилатих ракет – 216, спеціальної техніки – 117. Російське командування призупинило відправку нових підрозділів в Україну. Поточна ситуація на театрі бойових дій, недовіра до вищого командування змусила велику кількість добровольців категорично відмовитися від перспективи служби в бойових умовах, звітує український генштаб. На ситуацію впливає інформація про дійсну кількість загиблих. При цьому не враховуються втрати з числа приватних військових компаній та мобілізованих з тимчасово окупованих територій. Ситуація погіршується через загальне ставлення до власних поранених. За даними Сил оборони, російські медики навмисне спрощують діагнози і характер бойових травм поранених у військових шпиталях, а також не дають їм достатньо часу на реабілітацію, аби швидше повернути службовців у зону бойових дій. Дивиться на війну в Україні крізь рожеві окуляри. Президент Володимир Зеленський закликав Дональда Трампа змінити погляд на російсько-український конфлікт.
В інтерв'ю ведучому CNN Фаріду Закарії український лідер згадав, як 45-й президент США вважав правильним для Києва визнати Крим російським, а кремлівського диктатора Путіна називав генієм. Ба більше, Зеленський здивований, що навіть після повномасштабного вторгнення РФ в Україну своєї думки головний конкурент Джо Байдена так і не змінив. Мені здається, що він повинен на все це подивитись з точки зору загрози не тільки Україні. Може, для нього ми достатньо далеко знаходимось, але у війни немає ніякої відстані. Він, мені здається, потрібно, щоб він дивився на цю ситуацію, скажімо так, без рожевих окулярів. І я не знаю, може, йому це потрібно було для його внутрішньої політики, для того, щоб показати, що він готовий знайти порозуміння з президентом Росії. У британському Единбурзі почалася церемонія прощання з Єлизаветою II. Близько 16-ї години за Києвом центром міста рушила процесія з труною королеви із замку Голірудхаус до Единбурзького собору. Ходу супроводжують усі діти монархині. Тисячі людей завчасно перед початком процесії зібралися на вулицях та займали чергу на вхід до собору. Фото та відеозйомка подій на мобільні телефони заборонена. Британців також попросили на власний розсуд брати з собою їжу та воду, оскільки очікувати, можливо, доведеться протягом кількох годин. Труна з тілом Єлизавети II залишатиметься в Единбурзькому соборі рівно добу, після чого її відвезуть до аеропорту Единбурга і звідти до Лондона, де її знову зустрінуть король Чарльз III з дружиною. Вже в Лондоні труну спершу відвезуть до Букінгемського палацу, далі до Вестмінстерської зали, де вона залишатиметься наступних 4 дні. Подякував лікарям та заспокоїв херсонців, які нібито хвилюються через український контрнаступ. Колаборант Володимир Сальдо звернувся до шанувальників після своєї псевдосмерті. І дорікнув українській владі, що та, мовляв, вигадала фейк про його загибель. У своєму відеозверненні зрадник запевняє, що Збройні сили РФ мають достатньо сил, аби втримати Херсон, а ЗСУ їм жодної загрози нібито не несуть. Я часто спілкуюсь практично кожен день з військовими. И зная, какая напряженность сейчас существует среди херсонцев по поводу ВСУ, находящейся не так уже далеко. Нагадаю, раніше соцмережами ширилася інформація про смерть Володимира Сальдо. Журналісти припускали, що гауляйтера спершу отруїли, а згодом добивали у московській лікарні. Німеччина планує поставити Україні 2 системи протиповітряної оборони «Арісті» до кінця цього року, ще 2 – на початку наступного. Про це заявила посол Німеччини Анка Фельдгузен. Ця система ППО має дальність дії 40 кілометрів. Нею можна збивати бойові літаки, гелікоптери, крилаті ракети, реактивну артилерію, дрони, протирадіолокаційні ракети. Дипломатка додала, що у Берліні досі не завершилася дискусія щодо можливих поставок танків західного зразку Україні. Фельдгузен також сподіваються, що суперечки стосовно поставок успішно та позитивно закінчаться для Києва. Понад 2400 паралізованих російських онлайн-ресурсів всього за 2 тижні. IT-армія продовжує розхитувати економіку ворога та деморалізовувати росіян на цифровому фронті, сповіщають у Мінцифри. Наші хакери призупинили роботу найбільших банків РФ. Так звана друга армія не могла отримати зарплати, а їхні рідні – компенсації. Також кібератаки вивели з ладу онлайн-сервіси автосалонів, системи електронного документообігу у підприємстві з молочної продукції, а також сайти пропагандистських ЗМІ. Також айтівці попіклувалися, щоб на центральних телеканалах Криму школярі та студенти отримали привітання з 1 вересня від президента України Володимира Зеленського. Одного сонячного дня ми зустрінемося знов. Міноборони звернулося до кримчан та заявило, що півострів обов'язково повернеться під контроль України. Відомство опублікувало відеокадри з окупованого Криму, а також акції місцевих жителів, на які вони виходили з жовто-блакитними та кримсько-татарськими прапорами. Ролик супроводжується піснею англійської співачки Віри.